Так, всем привет! Я Дима Нубик. Я сьогодні хочу виживати в Майнкрафті. Сьогодні сказав Майнкрафт. Теперь треба вижити тут. А що такое? Чего человек владятня? А, кто я? Кто я? Это что такое? Ня-ня-ня-ня-ня. Все, сахар? Это сахар? Это песок? Песок? Хорошо. Сейчас буду строить дом. Так, буду строить дом. Так? Не, надо больше дом. Что это такое зеленое? Что это за огурец зеленый? Почему я по-русски разговариваю? Что за огурок зеленый? Добро? Ты естественный огурок? Тут бамбук. Бамбук. Так. Бамбук. Ще бамбука. Я нубик злий. Я нубик. Так, кидаю. Нубик. Зараз я. Да дерева. Алло, хорош, да дерева. Там казали, я десь дивився, там треба саме головне, що з дерев зробити, це верстак. Верстак? Що це таке? Я не знаю. Добре. А де дерева? Чого я на якихось дурних островах? Де дерева? Вклоняюсь Богу, дай мені дерева. Як це там називається? Нотич. І злий Рірорін. Рірорін. Хіробрін. Точно, Хіробрін. А, Нотич тупий. Хто назвав мене тупим? Нотич розумний. Так, хто лучше? Що це таке було? Ну добре, хто знає? Пишіть в коментарях. Там щось Нотич до мене прийшов. Я виживаю в ворлді такому дивному, де нема дерев. І до мене ще Нотич спускається. А Хіробрін тупий. Хто назвав мене тупим? Нотич? Зараз я йому задам. Тепер Нотич буде з ним битися. Думаю, Нотич його на раз-два. Я завалив Нотича. О-оу. Скоро і світ буде належати тільки мені. Як ви думаєте, це погано? Пишіть в коментарях. Та що це таке? Де всі дерева? Треба щити підрубувати. Стоп, я ж не знаю ні одного щита. Ну добре. З'їсти бамбук. Не входить. Ну добре. Так. Я не допливу до цього острова. Я хочу виживати. Зробити летсплей. 13 серій буду виживати. Може не чекати. Ось карта тупа. Нубик з'явився і нічого не можу зробити. Так, всім спасибо за просмотр. Для вас грав Нубик Дима. Всім спасибо за просмотр. Всім удачі. Всім